Доброго вечора. На часі інформаційний підсумок п'ятниці, 19 жовтня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події цього дня. Перший фундаментний камінь лікувально-діагностичного корпусу обласної дитячої лікарні заклали сьогодні Хмельницькому. Залізний космодром скульптора Миколи Мазера у Хмельницькому парку Чекмана на завершальному етапі ремонту. 132 учасники з 14 областей та міста Києва продовжують боротьбу чотириденного Кубка України з універсального бою. Перший фундаментний камінь лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні заклали на території будівництва медичного закладу. Споруда матиме 8 поверхів, де буде працювати 6 відділень. Детальніше розповідає Ірина Хижа. На території будівництва лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні закладають капсулу з посланням. Капсулу зі зверненням до нащадків. Це великий крок у здійсненні мрії багатьох поколінь мешканців краю, медичної спільноти та можновладців про створення соціально важливого об'єкту області для забезпечення права дітей на повноцінне отримання доступної, високоспеціалізованої та висококваліфікованої медичної допомоги. Також на території, де зведуть новий корпус, закладають перший фундаментний камінь. На ось цій території загальна площа забудови, якої становить 14 310 метрів квадратних, має збудувати сучасний лікувально-діагностичний корпус Хмельницької обласної дитячої лікарні. У будівлі функціонуватиме 6 відділень. Лікувально-діагностичний корпус розрахований на 195 ліжок. Це будуть відділення хірургічного профілю і неонатального профілю. Значить, буде хірургічне відділення, травматологія і ортопедія, також два відділення неонатального профілю, дві реанімації хірургічного профілю і неонатального профілю, травмпункт з цілодобовим постом, приймальне відділення. Із існуючої будівлі буде перенесено лише два відділення – це онкогематологія і неврологія із центром реабілітації. Вартість будівництва корпусу медичного закладу за попередніми підрахунками становить 340 мільйонів гривень. На цей рік виділено 40 мільйонів, 30 мільйонів із обласного бюджету і 10 мільйонів із бюджету регіонального розвитку. Вони осваюються, уже наполовину ці кошти освоєні. Будівництво корпусу обласної дитячої лікарні здійснює хмельницька компанія. Генеральний директор цього підприємства Іван Крутилко каже, споруда матиме 8 поверхів. Ми майже місяць переносили мережі, тут дуже багато було мереж, це системи газопостачання, води, каналізації, теплотраса. На сьогоднішній день ви вже бачите, ми фактично завершуємо фундаменти. Тобто ми вже забили там біля 500 паль, ще залишається десь 140 паль залишається. Ми завершимо ці роботи десь на слідуючій неділі вже і починаємо монтувати блоки підвалу. Тобто ми надіємося, що в цьому році, при цьому виділеному державою фінансуванні, ми вийдемо на третій поверх. Дата завершення будівництва і запуску об'єкта в експлуатацію заплановано на кінець 2021 року. Ірина Хижа, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». 17 хворих на менінгіт, 7 з яких у реанімації, перебувають в Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це повідомила головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. За її словами, це сезонне явище. У цей період зростає кількість захворювань на респіраторні вірусні інфекції, а також їх ускладнення. В основному поступають діти. Я вам можу сказати, що за 9 місяців у нас проліковано 36 хворих на вірусні менінгіти. Серед них 26 з міста Хмельницького, інші з районів. В більшості, я вже сказала, це ці менінгіти ентеровірусної етіології. Також у нас були і гнійні менінгіти, це як ускладнення там геморитів, ангін, інших гнойних якихось запальних процесів. Це зовсім інше лікування, це зовсім інші збудники. Таких хворих також у нас було, я вже сказала, більше, ніж в минулому році, 11 і 7 чоловік з них з міста Хмельницького. Лікарі радять не лікуватися вдома, а звертатися по допомогу до медиків. Головне, що потрібно сказати, що люди, які воно дійсно от, захворіли респіраторними вірусними інфекціями, довго ця інфекція на протязі там одного, якщо лікується вдома, перший-другий день не краще, треба звертатися до лікаря, якщо сильний головний біль, тошнота, рвота,
біль у м'язах, можлива висипка, якщо ми говоримо про інтеравірусну інфекцію, ну, мінгококова теж може давати висипку. В таких випадках терміново треба звертатися до лікаря, визивати швидку, тому що тут має значення раннє призначене лікування. Залізний космодром скульптора Миколи Мазура на завершальному етапі ремонту. Монумент «Космос» у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана мали відремонтувати минулого року, та підрядника вдалося знайти на початку червня 2018-го. Детальніше про завершення капітального ремонту – далі в сюжеті. Надія Теклюк разом із сином Максимом приїхали до парку Чекмана, щоб подивитись на оновлений монумент «Космос». Мені так подобається поки що, як її реставрували, бо пам'ятаю, яка вона була страшна, загажена, то зараз, наоборот, приїхали подивитися і подобається побачене. Що хотілося б, ну, мабуть, трошки хотілося б додати більше нових деталей. Андрій Черніцький зварює та ремонтує поламані елементи з травня. Наразі залишилось дофарбувати задню частину скульптури «Космічний корабель». Чоловік розповідає, з таким об'єктом працює вперше. Очікував, що я її виконую швидше, але виявилось дуже багато таких гнилих елементів, які треба було усунути, хочеться зробити його якісно. Для того, аби повністю реставрувати монумент, потрібен ще тиждень, каже Андрій Черніцький. От такий початок, ще трохи низ підроблю, обрамлення і поставимо наверх. Реставрувати деякі рухомі частини скульптури «Космонавт» не вдалося. Руки рухатись не будуть, тому що на то треба трошки коштів, закупити редуктора, підшипники. Воно все не діє, воно позакисало, багато вже часу пройшло і було воно при монтажі трохи виконано невірно. На капітальний ремонт залізного монументу із міського бюджету витрачено 115 тисяч гривень. Із початку червня розпочались очисні та зварювальні роботи, які завершились у вересні. Як такої підрядної організації, яка би хотіла взяти за цю роботу, не було. Торік у нас були гроші, ми ту підрядну організацію не знайшли, і цього року вирішили піти іншим шляхом, знайти просто людей, які ті можуть зробити. Справді, такої роботи у нас в місті, окрім покійного Миколи Мазура, ніхто і не робив. Будь-яка заміна деталі, вона складна, будь-яка заварювання, воно також складне, тому що воно рельєфне і воно мало дуже багато пошкоджень, які не були видимі зразу. За словами Василя Новачка, наступного року відбудеться ремонт композиції «Автопарк», що розташована у цьому ж парку. Та додає, планують використати неробочі тутешні атракціони для доповнення композицій скульптора Миколи Мазура. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Чим ще запам'ятається жителям області п'ятниця, 19 жовтня? Дивіться далі випуску. Тролейбусна вечірка відбулася сьогодні в обласному центрі. Кубок України з універсального бою серед чоловіків та жінок продовжується у Хмельницькому. Студенти та школярі разом із патрульною поліцією влаштували вечірку в тролейбусі. В рамках програми «Активність починається з тебе» 30 попередньо зареєстрованих учасників проїхалися вулицями Хмельницького. Детальніше в сюжеті моєї колеги Анастасії Олексюк. Цей сюжет ви побачите у 20:40. Тут 32 учасники з 14 областей та міста Києва продовжують боротьбу чотириденного Кубка України з універсального бою серед чоловіків та жінок у Хмельницькому. Сьогодні спортсмени завершили змагання з рукопашного бою за версією легкого контакту і завтра розпочнуть повноконтактні бої. Решта – смуга перешкод, стрільба з пневматичної гвинтівки, метання ножів – спортсмени виконуватимуть і далі за єдиними правилами. Універсальний бій, багатоборство, яке складається з подолання смуги перешкод, стрільби з пневматичної гвинтівки, метання ножа, лазіння на канаті та поєдинків з рукопашу. 90% універсального бою – це силові структури. Це Державна прикордонна служба, Національна гвардія, Міністерство оборони, Служба безпеки, МЧС. Іменно цей вид спорту, який потрібен для силових структур.
Курсант прикордонної академії Олександр Токовенко в травні став чемпіоном України з універсального бою. Майстер спорту каже, обрав онібій за його багатогранність. На мою думку, для кожного військового потрібно так і займатися якимось видом спорту. Універсальний бій – це універсальний вид спорту. Прикордонник Чернівецької застави Анатолій Жураківський, бій якого ви зараз бачите, технічно впорався із смугою перешкод та рештою дисциплін. Спортсмен каже, більше йому вдається рукопаш і до повноконтактних боїв він також готовий. Лайт контакт – це ніби як боротьба дзюдо. Тобто тут всі китки з боротьби присутні, а в класиці це виходить як вже повний бій, де можна ударну техніку застосовувати і броскову. Голова Тернопільської федерації унібою, перемогу якого в рингу ви бачите, каже, в його місті універсальний бій розвивається рівно рік. Універсальний бій – це такий вид спорту, який поєднує собі всі види єдиноборств, дає можливість проявити, який з видів єдиноборств кращий. Зараз на даний момент працюємо над розвитком бази, щоб тренувати і займалися діти цим видом спорту. Представництво нашої області на Кубку України найчисельніше, каже організатор змагань у Хмельницькому Андрій Чудик. Це всі команди сильні, в кожної команди є свої фаворити, є свої сильні спортсмени. В нашій команді також є сильні спортсмени. У нас є майстри спорту міжнародного класу, є майстри спорту України, кандидати в майстри спорту, є призери чемпіонатів Європи по універсальному бою. Тобто хороша спортивна боротьба на високому рівні проводиться. В Хмельницьку область представляють 53 спортсмени. Зібрані майже всі нагороди українських спортсменів, які брали участь у міжнародних змаганнях з універсального бою в період з 2002 до 2014 року. Це чемпіонати Європи та чемпіонати світу. Від 2014 року українська збірна в цих міжнародних змаганнях участі не бере, оскільки вони проводяться на території Російської Федерації. До 2014 року наша збірна команда України виїжджала на ці престижні соревнування, і ми займали перші, другі місця. Так що збірна команда України дуже себе достойно представляла Україну. Андрій Чудик каже, без міжнародних змагань спортсменам важко об'єктивно оцінювати власні сили та прогресувати. Це дещо негативно впливає на моральний стан спортсменів, але ми їх стараємось мотивувати іншими якимось шляхом. Наприклад, проводимо частіше якісь більше турнірів різних. З міжнародною федерацією зараз ведуться перемовини керівництвом федерації для того, щоб чемпіонати Європи і світу проводили не на території Росії, для того, щоб команда України могла приймати участь. Кубок України в Хмельницькому триватиме ще 2 дні, тож результати ми повідомимо після вихідних. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля-Центр». Наш випуск завершений. Всі, хто його готував, прощаються з вами. До наступної зустрічі в ефірі Суспільного телебачення «Поділля-Центр».